За зверненням депутата міської ради Віктора Лихолая, члени земельної комісії вирішили поцікавитись діяльністю гаражних кооперативів у Смілі. Депутат це пояснює підозрами, що на території цих об'єднань незаконно займаються підприємницькою діяльністю. На території автокооперативів, які платять за земельну, ділянку, яку вони відвели і оформили офіційно, вони там платять копійки. І в рік, я не можу сказати, тут земельного відділу є. Офіційна СТО плата до 10 гривень, приблизно я вам скажу, за квадратний метр в рік. Автокооператив платить там чи 10 копійок до рубля, до гривні, по-моєму, за землю. Також ж це саме, за світло вони платять копійки. Руб 60, в той час як підприємство платить 3,60 до 5 гривень зараз. На території СТО дуже багато, практично через одну. Ну, через одну це багато, я сказав. Ну, навірно, процентів 30-40 замість гаражей там стоять СТО вже. Капітально построєні з хорошим обладнанням. Задають питання, чому СТО, ті офіційно, які платять податки на нерухомість, платять на землю податки, платять податки на працівників, несуть затрати, а на території автокооперативу просто собі роблять підпольно ці ремонти машин. Тобто ні за що люди не платять. І виходить у нас так. Виходить, якщо автокооператив, на автокооперативі є СТО масово, то значить податок на землю должен бути як СТО їх оформляти, всі автокооперативи. Я вважаю, що це правильно буде. І будуть тоді, кожен, навіть хто ставить машину, платить по 10 гривень за квадратний метр в рік, а не гривню. Ну, як би так. І ви ж не забувайте, що конкуренція, ті СТОшники, вони практично плачуть всі, бо вони платять податки, а там роблять, що світло за копійки, що за землю не платять, що взагалі. І розподіл світла там, ну дивіться, дядушка машину ставить в гараж, а лічильників то немає, скоріше всього, в тих СТОшників. І ще прошу там звернути увагу, що багато зараз строїться, і багато строїться незаконно на території. Земля не відведена, вже починають вилазити за територію автокооперативу. На засідання комісії запросили керівників гаражних кооперативів, що знаходяться у Смілі. Вони активно долучились до обговорення і поцікавились нюансами існування цих об'єднань в разі, якщо будуть виявлені незареєстровані СТО. А от ви сказали про те, що якщо є там якісь СТО на території кооперативу, значит, менять статус всему кооперативу или только отдельно конкретным гаражам вот, или владельцам, которые там производят предприемство? Это питание до земельного. Нет, вот, ну, вы так сказали в такой форме, что я понял, что это меняться должно всем, на весь кооператив распространяться. Да. Это я, ваша идея. Да. Нет, это не идея, это так и есть. Нет, нет, я просто задал вопрос, уточняющий, для того, чтобы понимать, так ли, правильно ли я понял. Целевое призначение делянки земли транспорту, а на ній проводиться комерційна діяльність, це вже порушення закону. Я це для чого задав, уточнив цей питання, правильно ли я зрозумів, тому що завтра я в 3 часа буду зі своїми людьми, і мені треба буде їм в конкретній формі пояснити, що це не просто так, що там, як хтось собі думає, тут от поставили віддільний щотчик і копають там траншеї, це одне діло, а друге діло, що це буде розповсюджуватися на всіх. Тому я і уточняю цей питання, щоб я з розумінням сказав, що люди по-другому не будуть. Земля постійного користування. Будуть ми виводити цей невеличкий клаптик окремо, для того, щоб він там... Ні. А тоді? Ні. Тоді на окремо не буде виводити. І у нас дійсно передбачено містобудівною документацією, що це зона гаражного кооперативу. Виділена земельна ділянка кооперативу, і у нас в правилах положенні про порядок вирішення земельних питань у місті Сміла зазначено, що в автогаражних кооперативах окреме виділення земельних ділянок під окремо взяті гаражі не допускається. Тому якби дали вам для зберігання власного автотранспорту, зберігайте. У вас же в установчих документах чітко прописано, з якою метою створюється кооператив. І тому ви, як керівники,
несете відповідальність за те, щоб діяльність, яка проводиться, проваджується на території кооперативу, відповідала установчим документам. Керівники автокооперативів стверджують, що вони про масову діяльність в гаражах нелегальних станцій СТО не знають. Пропонують владі створити комісії і оглянути самим ці території. Комісія є, перевірку робити за перевіркою, тому що якщо люди побачать, що їх перевіряють, вони не зможуть там працювати, вони повинні прийти і оформитися, і землю собі оформити. А взагалі пропозиція, як сказала земельного відділу Світлана Миколаївна, вона сказала, СТО на території не повинно бути, воно несумістимо. Я правильно зрозумів? Тобто, це не рішаємо. Там або машину ставлять, або весь кооператив должен бути СТО. Це скільки? 5 тисяч квадратних метрів, це все должно бути СТО. Або то, або автокооператив. Або запрети діяльність цих кооперативів, хай вони беруть рядышком землю, виділяють, строять собі СТО і працюють. Якщо це неможливо, на території автокооператива зробити СТО. В результаті обговорення члени постійної депутатської земельної комісії вирішили заслухати наступного разу керівників автокооперативів щодо результатів проведеного ними вивчення ситуації у своїх об'єднаннях. Вам роз'яснено те, що на території кооперативів на сьогодні, відповідно до вашої установчої діяльності, не може здійснюватися підприємницька діяльність, тим паче не зареєстрована. Тому або змінюйте вид своїх установчих документів і приводьте їх у відповідність, щоб ви могли здійснювати підприємницьку діяльність на своїй території. Тоді буде інший підхід до сплати земельного податку і іншого оподаткування. Або ви, як керівники кооперативів, повинні вплинути на членів кооперативів і заборонити здійснення підприємницької діяльності на території кооперативів. Пояснюйте, роз'яснюйте, звертайтеся до відповідних органів для складання відповідних актів, якщо здійснюється така діяльність. Іншого шляху на сьогодні немає. Відповідальність за діяльність, яка проводиться на території кооперативів, на вас, на керівниках. Але ж вони повинні всі бути підприємці в рівних умовах, так? Тому ми ж дбаємо про наше місто, так? Хочемо, щоб дороги були заасфальтовані, так? І тротуари, і благоустрій, і так далі. А з чого його брати? Зараз мова йде про добру волю. Якщо ми любимо своє місто, щоб люди зареєструвалися. Також члени земельної проголосували за доопрацювання піднятого питання управлінням архітектури, щоб, так би мовити, і припинити незаконну діяльність, і запропонувати людям альтернативу, як свою діяльність ввести у законне русло. Проголосувати за доопрацювання даного питання управлінням архітектури з вивченням досвіду по Україні оплати земельного податку та здійснення підприємницької діяльності на території гаражних кооперативів.